Ситуацию в Полтаве уже прокомментировали в столице. Народный депутат Сергей Каплин уверен, что причиной происходящего является рейдерский захват центральной части города. А виновники крышуют бесчинство в Полтаве и столице. С требованием расследовать ситуацию Каплин уже обратился в Генпрокуратуру. У Полтавській міській раді тривалий час функціонує ширка. Ширка з низки політичних сил, які продовжують дерибан разом з міським головою Мамаєм. Підприємці, які отримали незаконне право і незаконно отримали право зайняти арку, яка є єдиним під'їздом до центральної частини міста, тісно пов'язані із міністром внутрішніх справ Аваковим. Ми звернулися до Генеральної прокуратури і СБУ для того, щоб розслідували, по-перше, зв'язок міністра, який лобіював відповідне рішення. По-друге, яким чином вони здійснюють відповідне рейдерське захоплення.